Дивіться у суботу у поліцейській хвилі. Хто підриває в Україні банкомати і за секунди грабує їх? Розробляли ретельний план нападу та відступу. Як уберегтися від цієї пошесті? На озброєні банди були автомати Калашникова, бойові гранати, саморобні вибухові пристрої. Подушка та залізні гачки для відкриття дверей. Це доволі перевірена зброя автокрадів. Що тепер світить автоугонщикам за новим законом? Закон був настільки м'який, що навіть за повторність угонів суди давали їм умовні терміни. Як захистити своє авто від викрадення? Олег продемонструє, як буде діяти угонщик. Навіщо 36-річний батько вбив власну дитину і намагався прямо в квартирі спалити тіло? Дивіться поліцейську хвилю щосуботи о 20:30.